державі розпочалася війна. На що схожий День народного депутата в перші декілька днів війни? Тут складне питання, тому що, знаєш... Ти кажеш, мене відправили шукати зброю. На що схоже пошук зброї? Ну, тут не було такого діалогу. Вони це не казали прямо. Ці ж дебіли йшли як на марш. Ну, і це нам допомагало. Ти як об'єкт нікому не цікавий. І для мене це важливо. Це такий реверанс на початку, який я хотів тобі щиро сказати. Вітаю, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, мій гість сьогодні Єгор Чернєв. Єгоре, вітаю. Вітаю, вітаю. Можемо на «ти», так як ми знайомі? Да, звісно. Да, давай. Для мене завжди важливо бачити, як мої депутати, мої, я маю на увазі, ми обирали вас, як ви показуєте свою службу Україні, і ти один з тих депутатів, який дуже активно показує і свою службу. Перше, ти воював з 2014 року, наскільки я пам'ятаю про неї. Зараз ти величезну роботу з того, що я бачу, принаймні, те, що мені розповідають, робиш волонтерську. Ти робиш багато роботи на нашому міжнародному фронті, тому що це і обов'язки твої, і ти це добре робиш. І для мене це важливо. Це такий реверанс на початку, який я хотів тобі щиро сказати. Дякую за цю службу. Мені хотілося б, щоб більше наших public officials так себе проявляли в цьому. Тепер про те, про що хочеться поговорити. Дякую, але це, знову ж таки, знаєш, це обов'язок кожного депутата. Я думаю, що тут багато хто з моїх колег себе проявив, не дивлячись на ту важку історію, яка на початок війни, але давай будемо чесні, деякі з депутатів все ж таки пропали. І знову ж таки, тут, знаєш, я що побачив, було такі дві хвилі. Перша хвиля тих, хто зібрався одразу і почав щось робити, а друга хвиля тих, хто на початку, знаєш, виснажився. Ось у мене таке було десь через 3 тижні, коли не було жодних там ні вихідних, не дуже там багато було сну. Потім прокинулися інші, які відійшли від шоку і почали робити щось. І, в принципі, робити досить ефективно. Тому, знову ж повторюся, це наш обов'язок, і ми намагаємося його виконувати. Але давай, до питання. Я зрозумів. Що важливо для мене? З усіми моїми гостями з початку війни ми говоримо про певний набір контекстів. Так як це подкаст «Як ти думаєш», його основна мета – розкривати те, як ти, як мій гість, переживаєш те чи інше, в даному випадку, як ти проживаєш психологічно, емоційно, дієво в ось цю війну, як змінився ти, як змінилися люди навколо тебе, що ти помічаєш в собі нового, що ти помічаєш в суспільстві нового і в державі нового, як в більшій системі, і в надсистемах, які над Україною. І розпочинаємо ми зазвичай з запитання такого: Єгоре, для тебе найстрашніший день цієї війни був коли і чому саме цей день? Ну, що перший. А що робить його найстрашнішим? Ти знаєш, у війні, мабуть, що найстрашніше – це невизначеність. Я пам'ятаю 2014 рік, коли ми перший раз висувалися на позиції, і найстрашнішим було незнання, а що там далі. Коли ти вже стоїш на позиції, коли ти знаєш орієнтири, ось там попереду ворог, ось там тил, з якого допоможуть, ось тут безпечна ділянка, ось там небезпечна ділянка, все стає на свої місця, і ти вже знаєш, що робити. Ти орієнтуєшся, у тебе є якийсь план. Ось те саме було в перший день. Я прокинувся від телефонних дзвінків. Я, до речі, не чув цих вибухів, які, мабуть, що багато з киян чули. Якийсь у мене був гарний сон тоді. Але я проснувся від того, що мені телефонують мої колеги і говорять, що ми маємо бути за 40 хвилин вже в Верховній Раді, через те, що потрібно голосувати воєнний стан. І ось це розуміння, що почалася війна, воно було, мабуть, що і нерозуміння того, що далі,
поки що, на той момент, на ранок 24-го. Оце було найстрашніше. Потім вже, коли ти себе опановуєш, ти розумієш, що окей, війна, ну, значить, будемо воювати. Вже простіше, вже легше, навіть там розуміючи, в перші 3 дні не було розуміння, де ми їх можемо зупинити, тому що були вже і бої на Берестейській, вже в Києві були бої. І я там в урядовому кварталі займав позиції, скажімо так. Але це вже було розуміння, чого очікувати. А в перший день, да, це було найстрашніше, що не було розуміння, що далі. А що створює для тебе людина більше підготовлена, ніж інші, хто з 14-го року на службі? Що створює потім пришвидшене розуміння, окей, ми в війні, які твої попередні навички або які твої попередні способи мислення допомогли тобі, назвемо це, швидше адаптуватися? Ну, по-перше, мабуть, що опанування страху, знаєш. Коли ти перестаєш панікувати, в тебе включається розум, і ти там розумієш, що окей, не кожна ракета, яка прилітає, прилітає по тобі. Ну, тобто, це питання вірогідності. І питання вірогідності. Ну, тобто, ти включаєш мозок і розумієш, що ти як об'єкт нікому не цікавий. Будуть там стріляти по інфраструктурі, по критичній, по військовій і так далі. Тому в тебе є час якось перегрупуватися, зорієнтуватися і зрозуміти твою роль в цій всій історії, де ти можеш бути на даний момент найефективнішим і що тобі робити. Або самостійно, або організовуючи там навколо себе людей, які будуть захищати. Ну, в принципі, цим ми і займалися в перші дні. Скажи, будь ласка, на що були схожі твої перші дні, якщо говорити про рутину? Це було там безсонні ночі, весь час на дзвінках. На що це схоже? В тебе важлива місія для держави і для нас. Ти представляєш наші інтереси в державі. В державі розпочалася війна. На що схожий День народного депутата в перші декілька днів війни? Ну, я б сказав так. Цей день розпочався 24-го і, мабуть, почав рахувати дні я десь за місяць після того, як він почався. Тобто це такий один суцільний, великий, довгий день без поділу на там вихідні, чи будні дні, чи свята. Перші дні ми займалися всім, що доведеться. Від якихось питань. Ну, давай так. Основне це було питання захисту оборони. І ми вибудовували там декілька кілець цієї охорони. Там у ТРО були свої завдання, у нас було свої завдання в урядовому кварталі, ми посилювали там урядовий квартал, ми збирали людей з бойовим досвідом, який ми могли тоді поповнити. Ми там шукали зброю, ну, тобто було дуже багато питань саме військових, були питання гуманітарні, одразу вони, в принципі, з'явилися. Були питання міжнародні, звісно, що і на мене почали виходити мої колеги з різних парламентів з запитаннями, чи ми можемо допомогти. І я виходив перш за все на парламентарів, на конгресменів Сполучених Штатів, на парламентарів Великої Британії з запитами, що вони мають робити і що реакція має бути негайно і по санкційній політиці, ну, там, і по іншим питанням. Тобто було дуже багато, я навіть зараз не згадаю. Ну і плюс, звісно, що таке. Я пам'ятаю 3 основних напрямки. Це якраз таки на місцях, що стосується, це оборона, міжнародка. І третє – це інформаційна війна, інформаційна політика. Тому що потрібно було дуже швидко і багато доносити до західного, не тільки західного світу. У мене було дуже багато включень в
європейські телеканали, штатівські, але і якісь східні, типу Індія, на якийсь час навіть Китай запрошував. Що для них це дуже, дуже виняткова історія, скажімо так, тому що якщо захочеш, окремо поговоримо про Китай, але це такий час. Тобто ось таким чином воно виглядало в перші дні. Потім вже воно якось більш-менш організувалося. Хтось взяв один напрямок з наших, з моїх колег, хтось інший напрямок. Ну, ось таким чином ми більш-менш побудували роботу. Твій фокус, на що він зараз найбільше направлений? І чи ти сам це вибрав, або тобі довелося взяти цей фокус? Він змінюється, тому що якісь питання ти вибудовуєш якось системно і переходиш до інших питань. І кожен конкретний проміжок часу є більш нагальні питання. Як я вже казав, в перші там 2-3 тижні було питання оборони Києва, налагодження якоїсь логістики сюди, в тому числі і зброї, якою допомагали тим самим територіальним, тій самій територіальній обороні. Потім були питання нагальні, знову ж таки, гуманітарної допомоги, яку потрібно було перетягати через кордон, спрощувати ці процедури, знімати з нього мито і так далі, і так далі. Зараз виникають питання, в принципі, допомозі фронту. Такі базові питання в них закриті, базові потреби в них закриті. Знову ж таки, ти пам'ятаєш, що відбувалося, там потрібні були бронежилети, бо там шукали ці бронежилети. Вони ж досі потрібні, ми їх тисячами шукаємо. Вони досі потрібні, але в перші дні, перші тижні там це просто аврал був, викуповували все, що було в країнах сусідніх і не тільки сусідніх. Хтось встиг за цей час вже налагодити виробництво цих бронежилетів в Україні, тож також там мої колеги. Тобто, ну і плюс до всього, я ж кажу, міжнародний напрямок, на якому також акценти змінювалися. Спочатку це було санкції, якщо ти пам'ятаєш, перше був SWIFT, на який і тоді не одразу погоджувалися, все навіть після декількох днів війни все одно якось обговорювали наші партнери, і навіть там після перших днів війни і Північний потік 2 поки що там підзаморозила, потім же його абсолютно чітко закрили. Потім було закрите небо, також ми виступали максимально, тим більше, що у мене напрямок там по НАТО. Тут потрібно розуміти також, що позицію НАТО щодо закриття неба, вони розуміли, що це буде провокувати їх вступати у війну, і тому у них була така позиція. Потім, звісно, що озброєння, все, що стосувалося озброєння, і знову ж таки ми бачимо, що позиція наших партнерів, вона змінювалася також динамічно. Якщо спочатку ми просили озброєння протиповітряне, там, протитанкове, і в принципі його отримували, але важкого озброєння нам не давали через різні причини. А після там Бучі, після того, що ми показали, що ми можемо витримати, можемо дати гідну відчість Російській Федерації, змінилася і тут позиція, і ми почали просити важке озброєння. Ну, тобто, давайте так, ми просили насправді його з першого тижня, але надавати його нам... Що забороняло нашим партнерам давати його нам? Тут різні причини було цього. Одна з них, хтось боявся провокувати Путіна. Це більш європейські країни. Хтось боявся, що ми будемо використовувати це проти Російської Федерації, мається на увазі, на території Російської Федерації. І до того вони цього боялися, тому що вони думали, що це призведе до ще більшої ескалації, але ну яка ж тут ще більша ескалація, якщо на нас були кинуті, в принципі, всі боєздатні частини Російської Федерації.
Ну і давай чесно казати, в перші дні багато наших партнерів не вірило в те, що ми там дуже довго протримаємося, тому навіщо перекидати високотехнологічне дороге озброєння, якщо воно потім опиниться в руках. Можна я тут тебе запитаю? Що ти відчував в ті три дні перші, коли тобі твої західні партнери казали: «Єгор, I'm sorry, you're gonna lose in three days, we're not gonna send you firearms». Ми не відправимо вам зброю, тому що ми очікуємо, що ви програєте за три дні. Ну, тут не було такого діалогу. Вони це не казали прямо. Вони казали, що давайте ми подивимося, що ми можемо зробити, і це питання підвисало. Знову ж таки, саме відсіч української армії, саме стійкість української армії, вона і дала зрозуміти нашим партнерам, що ми вистоїмо, що ми зможемо. І це такий був поступовий процес зміни відношення, зміни світогляду. Від «а давайте все ж таки домовлятися з Російською Федерацією про щось» до «ми віримо в перемогу України». І ось тут цей процес, я думаю, що почався десь на другому десь тижні війни. І, ну, скажімо так, переломний момент був Рамштайн, коли 40 країн взяли на себе зобов'язання надавати стільки озброєння, скільки потрібно Україні задля перемоги. До кінця. Для мілітарної перемоги в першу чергу. Абсолютно, так. Да. Тут питання, як ми та світ бачимо взагалі перемогу, і це така окрема дискусія. Що є такою фінальною крапкою в перемозі, щоб ми точно сказали, що окей, все, ось тут ми закінчуємо. Це важливе питання, як на мене, і дискурс про нього необхідний. Ми з Києво-Могилянською бізнес-школою, нас вони запрошували на лекцію з Олександром Севруком, з деканом, і ми дискутували як група випускників, що таке перемога для кожного з нас. Я зробив такий конспект, і для мене важливо і цікаво почути, що для тебе перемога сьогодні, і знаєш, як там з перших днів ти думав, перемога це для мене буде ось це, в цій війні. Чи змінювався в тебе маркер цієї перемоги? Ну да, змінювався. Тут складне питання, тому що, знаєш, я в перші дні також не був впевнений, а чи вистоїмо ми. Але я залишався в Києві. Я поїхав перший раз з Києва наприкінці березня, коли мене відправили з місією там шукати зброю за кордон. І в перші три дні я був морально готовий, що зараз ми там приймемо останній бій на урядовому кварталі. Ну і далі не зрозуміло, що буде. Потім, ну, тобто, тут була історія, де ми зупинимо. Потім, коли ми зрозуміли, що можемо зупинити, вже було питання, що далі просто зупинимо на цих кордонах і будемо там домовлятися. Чи в нас вистачить сил для того, щоб наступати? І оця така, знаєш, еволюція, і ця еволюція, вона ж складається з декількох факторів. Перш за все, звісно, що міць нашої армії і її відсіч, а по-друге, це та позиція західних партнерів, яка змінилася. Звісно, що наодинці ми б мали... Ну, дуже мало шансів, просто через те, що їх більше. Росіян більше, техніки більше. А коли був такий досить суттєвий розворот західного світу від «давайте домовлятися» до «ми
очікуємо лише перемоги від України. Ось тут вже питання було, скажімо так, вирішено, що перемога має бути. Якою вона має бути? Ми маємо звільнити всі наші території, і Україна має бути відновлена в кордонах 2014 року. Це значить інтеграція тимчасово окупованих Криму і Донецької, Луганської областей, відповідно, робота з цим в тому числі. Так. Да. Але тут потрібно все ж таки розділяти Донбас та Крим. Якщо з Донбасом простіше, тут незрозумілі республіки, і можна це вирішити, я думаю, що виключно військовим шляхом, то з Кримом буде складніше, тому що це, як вважає Російська Федерація, частина Російської Федерації. І ось тут якраз таки скажімо так, якщо ми йдемо в наступ на Крим, Російська Федерація це визнає як напад на неї. І звісно, що там для нас з точки зору війни це нічого не змінює, але змінює для Російської Федерації, наприклад, застосування ядерного зброї. Тому тут питання потрібно пропрацьовувати, в тому числі і в дипломатичному, на дипломатичному фронті. Зрозумів тебе. Здорово, що ти так щиро можеш, наскільки можеш щиро. Я розумію, що в тебе є там велика частина, що ти утримуєш, і це резонно, але ти видаєшся мені досить щирим в тому, про що ти розповідаєш. У мене виникло декілька запитань по дорозі. Перше, ти кажеш, мене відправили шукати зброю. На що схоже пошук зброї? І що це означає, коли ти з місією їдеш шукати зброю? Це як? Фізично це як? Це зустрічі з тими, хто приймає рішення по військовому озброєнню і може допомогти в країнах-партнерах. Звісно, що я не можу там все розповідати, але тут така колаборація в гарному розумінні цього слова між парламентом, Міністерством закордонних справ, Офісом президента. Кожен на своєму рівні домовлявся, просив, ну, не погрожував, але показував, що відбувається. І ось якраз таки, дякуючи таким спільним зусиллям, нам вдалося отримати більше, ніж нам пропонували, скажімо так. Тому що тут країна від країни дуже відрізнялася, особливо в перші дні війни. Деякі щиро хотіли допомогти, в тому числі і зброєю, і реальним накладанням санкцій, а деякі думали, ну, зараз воно там за тиждень щось закінчиться. Чи перечекаємо. Тут буде окуповано, да, перечекаємо, а там, ну, навіщо втрачати 150 мільйонів споживачів російського ринку? Ну, було таке. Тут уточню, що я помічав як комунікатор з наративу України до західних партнерів впродовж 70 днів, що спочатку захистіть нас, дайте нам зброю, просто захистіть нас. Друге, давайте ми захистимо вас, і ви будете давати зброю на те, щоб ми захищали вас. Зараз це вже атака йде на вас, ми вже захищаємо весь світ. Тобто наш наратив теж також еволюціонував. Який з цих наративів персонально тобі виглядає найбільш щирим? І таким, яким ми можемо справді, ну, ширити його, використовувати? Насправді не зовсім так. Наратив був один, і наратив, просто він доходив дуже довго до західних партнерів, а полягав він в тому, що Україна – це тільки перший пункт призначення. Далі буде Європа, далі буде Польща, далі буде країни Балтії. Балтійські країни. Да,
І насправді про це ми говорили, я особисто говорив на Мюнхенській конференції безпековій за там тиждень до початку війни. А до цього я говорив це на інших заходах, а до цього на двосторонніх зустрічах з конгресменами Сполучених Штатів. Тобто ми доносили, ми говорили, що це екзистенційна криза. Екзистенційне питання, тому що це питання взагалі, по-перше, існування України як країни, якої Путін не бачить взагалі і не визнає. А по-друге, взагалі нового світового порядку, в якому Путін хоче відігравати роль такого рівного партнера в біполярному світі, рівного партнера Заходу. Хоча яким він, звісно, що не є. За жодною ознакою, за економічною в першу чергу. І ми доносили це. І, в принципі, Польща, країни Балтії, вони це розуміли одразу. Інші країни це сприймали як, ну, слухайте, ну, ви давайте не перебільшувати, умовно кажучи. Там я, да, розумію, що ми розуміємо, що у Путіна є якісь там апетити на Україну, але на інший світ, ми ж тут в НАТО, ми ж тут, ну це ж чого ж не може бути. Але може бути, тому що нібито і війни у 21 столітті не може бути в голові здорової людини. Але ми маємо, на жаль, справу з нездоровою людиною і з нездоровою країною. І вони почали, вони в якийсь час почали розуміти, що це питання не виключно України, а дійсно питання всього західного світу, фактично. Ну, перш за все, Східної Європи, безпеки Східної Європи. Ми тут нещодавно, до речі, побачили, аналізували з деякими військовим командуванням, і зрозуміли, що насправді вони, росіяни ж, дуже чітко розуміють, де наші командні пункти, наприклад. Де знаходиться урядовий квартал, чи Міністерство оборони, чи там ще щось. Але вони не завдавали удари, тому що ми чекали, насправді, ну, прям, якщо чесно, що будуть, перш за все, сюди будуть удари. Вони дуже довгий час не завдавали ударів по інфраструктурі транспортній. Але разом з тим вони абсолютно не жаліли соціальну інфраструктуру. Їм було все одно, потраплять їхні ракети в дитячі садочки, школи, лікарні, куди завгодно. І це говорить про те, що їм не цікаво, як буде розвиватися Україна, чи там що буде в подальшому з Україною. Їм цікава Україна як плацдарм для наступних захоплень, для наступних країн. Тобто вони залишали під себе, умовно кажучи, командні пункти, інфраструктуру, по якій вони далі будуть просуватися, далі будуть просувати своє озброєння, свої батальйонно-тактичні групи і так далі. Тобто в них абсолютно була чітка стратегія просування, ну, тобто захоплення перш за все України, а потім використання її як плацдарму для там подальшого маршу на захід, як би це дико не звучало, але все ж таки воно так і є. Це дуже схоже насправді на історію 38-го року, коли Гітлер всіх переконав, що судети будуть виключно єдиною претензією територіальною, хоча він вже тоді мав план на захватницьку, загарбницьку війну по всій території Європи. І навіть за свідченням істориків з Радянським Союзом. Да. Тут я хочу тобі про нашу військову місць поставити запитання. Частина моїх європейських друзів, журналістів і знайомих говорять наступне тепер. Слухайте, ви ж тепер можете вчити нас воювати? Ваша військова доктрина якась особлива? І я говорив про це з Володимиром Ярмоленком, українським філософом і публіцистом.
І він цю тезу також підтримує. Я говорив про це із КМБС, де навчалося багато генералів і багато військових українських. І для мене, знаєш, я в цьому зовсім нічого не розумію. Ти точно в цьому значно більше розумієшся. Підкажи, що ми такого зробили? В чому секрет, не то що секрет, набір можливостей, які ми собі створили з 14-го по сьогодні, як військове управління, як військове керівництво? Що такого ми змінили в підходах, що нам вдається на війні саме перемагати або утримуватись принаймні військову міцю? Досвід. Досвід. Просто досвід самої війни? Ми отримали досвід ведення бойових дій в Європі. Якщо не брати до уваги Косово, то в принципі, в такому масштабі вперше там з Другої світової війни. По-перше, досвід, а вже з досвідом воно і приходить якраз таки тактична зміна тактичних підходів з радянської армії, де насправді у нас це ж так само було в 2014 році, коли задля прийняття рішення ти мав додзвонитися майже Вертикаль дуже така жорстка. до генерального штабу, умовно кажучи, щоб там. А тебе ось тут прилітають міни зараз, а тобі потрібно там передати інформацію для отримання наказу комбату, комбрігу, там, в штаб, і потім отримати по цьому ж самому ланцюжку зворотній. Це таке класичне ведення війни, наприклад. Це один з прикладів, да, радянської школи. Не тільки радянської школи. В Сполучених Штатах дуже давно, в принципі, це прийняття рішень було спущене на там сержантський склад, умовно кажучи. Тобто командир взводу, він приймає рішення, виходячи з ситуації на полі бою. І він бере на себе там відповідальність там застосувати зараз там підкріплення, чи ось тут відійти, чи тут прориватися і так далі. Це один з пунктів, тобто зміна тактики, перш за все, зміна взаємодії, тому що ми також відійшли від таких класичних форм, окремий род військ. Там, у нас в Азові з'явилися, умовно кажучи, танки. Да, десант, тобто Азов це Національна гвардія, і якби немає там буде танків. А в десантно-штурмових військах також підкріплення вже важким озброєнням. Тобто це така, що називається батальйон-тактичні групи. В принципі, росіяни також використовують це, але з злагодженням у них дещо гірше в цьому питанні. Зі зв'язком у них дещо гірше. Деяких. Вони там понадіялися, у них є так звана, якщо я не помиляюсь, Андромеда, якою вони вихвалялися, що це єдиний зв'язок між всіма, це власний інтернет, він якийсь там непорушний, але він не працює, як ми бачимо, вони користуються мобільними телефонами задля. Тобто досвід, зміна дещо тактики, і звісно, що озброєння. Західне озброєння, яке надало нам перевагу в перші, особливо дні війни, тому що ці ж дебіли йшли як на марш. І це нам допомагало. Вони просто висувалися колоннами танковими без пропрацювання артилерії, без там навіть якогось без піхоти. І ми їх дуже добре бачили і, в принципі, відпрацьовували і байрактарами, і джавелінами, і енлавами, і так далі. Тобто, це також одна зі складових, чому вдається, а зараз ще більшим озброєнням високотехнологічним і важким, я думаю, що буде ще краще вдаватися. А що це тоді означає для України в рамках нашого місця у світі після перемоги, якщо у нас вже така досвідна армія, а по завершенню війни вона буде ще більш досвідною? У нас вже є цей, як ти кажеш, американські принципи, як за фон Клаузе, це наскільки я розумію. Тобто ми можемо приймати рішення не вертикально, але в тому числі на місцях, з огляду на там загальну стратегію. Наші військові юніти, те, що я від тебе почув, це такі утилітарно. І такий рід військ, такий рід військ, такий рід військ. Тобто вони достатньо самостійні.
І виходить, що ми щось можемо дати цьому світу після війни в контексті військової справи. І що ти вважаєш для України в цьому сенсі буде одним з найкращих рішень? Як ми можемо використати цей козир? По-перше, нас вже вивчають і американці, і британці, наш досвід ведення війни, реальної війни в Європі вже вивчають і розуміють, як краще протидіяти російській армії. По-друге, у нас ССО, Сили спеціальних операцій, фактично вибудовувалися по натівським принципам. Це дається в знаки по всіх напрямках. Тобто це такий взірцевий, не підрозділ, а взірцевий род військ, який ми можемо масштабувати вже в подальшому на всю армію. Ми маємо все ж таки переходити на натівські стандарти. Ми зараз переходимо в озброєння на натівські стандарти. Це ті самі гаубиці замість 152-го калібру на 155-й калібр. І, звісно, що управління цими гаубицями, користування цими гаубицями. Тобто наші люди навчаються там за кордоном, а потім приходять, приїжджають сюди. Тобто фактично ми зараз вже в бойових умовах перебудовуємо свою армію на ті стандарти, за якими працює НАТО, західні наші партнери. Але плюс до того, ми маємо ще і бойове застосування цих стандартів. І ось в цьому наша абсолютно така зрозуміла перевага для західних партнерів. І сьогодні ми можемо вже говорити не про те, що нам потрібна ця парасолька безпеки від НАТО. Але що ми можемо бути контриб'юторами в безпеку НАТО на східному фланзі, і ми це вже довели і показали воюючи. Це велика різниця. Це диспозиція інша. Це диспозиція. Ми, до речі, ми це про це говорили і раніше, тому що ми все ж таки маємо досвід там з 2014 року, плюс у нас є досвід в відбитті кібератак, і це окремо напрямок, який також розглядається в структурі НАТО. Але зараз ми маємо, звісно, що набагато більше досвіду, набагато більше capacity ось цього, і, в принципі, розуміння, як воювати з так званою другою армією світу, а значить, розуміємо, як захистити не тільки себе, а й Європу від цього. Я тобі дякую за таку розгорнуту і дуже зрозуміло, мені видається, в відповідь. Декілька речей тебе запитаю про геополітичні наративи. Ти казав про Китай, мені цікаво також, як ти бачиш Індію, як ти бачиш роль Туреччини зараз. Нейтралітет, а точніше, як я дам цьому оцінку, неможливість сказати прямо та за Україну, не за Україну, проти Росії, не проти Росії, і така виважена дистанційна позиція Китаю на цей момент. Цікава твоя оцінка, яка тут логіка дій Китаю, і що нам, Україні, а ми з Китаєм вже ж близькі торгівельні партнери, як нам будувати сьогодні і завтра стосунки з огляду на їхню сьогоднішню позицію? Прокоментуй, будь ласка. Китай – великий стратег. Китай ніколи не думає категоріями сьогодні, завтра, рік, два, п'ять. Він думає категоріями 10, 15, 20, 50 років. Він розуміє, як розвиватися, і перш за все йому цікаві власні інтереси, і це нормально. Тому він зараз балансує між Росією та західним світом. Тому він не вводить санкції з одного боку. Але в інформаційній політиці превалює все ж таки російські наративи, які він бере з російських ЗМІ,
Я нагадаю, що всі медіа державні в Китаї, і тому вони контролюються, інформаційна політика, і коментуються російські ЗМІ, не ЗМІ, а російські політики чи представники там російської адміністрації на телеканалах. І дуже рідко вони надають слово нам і запитують якісь коментарі, які записують завжди заздалегідь. І тому потрібно бути дуже чітким у своїх формулюваннях і висловлюваннях, щоб не було це вирвано з контексту. Я думаю, що Китай буде і далі таку виважену позицію, балансуючу утримувати. Але я так думаю, що це все ж таки зміна позиції. Тому що ми можемо згадати, що було напередодні війни, були такі недвозначні заяви і Росії, і Китаю про те, що має бути переглянутий світовий порядок, про те, що має бути змінене або ж домінування Заходу, має бути припинене домінування Заходу. І якщо б Росії вдався блицькриг, якщо б Росія захватила Україну, я думаю, що далі би розвивалися події більш стрімко і вже разом Китай плюс Росія. Тому що і реакція Заходу, я думаю, була би значно меншою. Ну, сталося та й сталося. І реакція Китаю вже була би, я думаю, що далі Китай би пішов на Тайвань. Ну, якщо у Росії можна, то можна і нам. Нам також можна. Да. І почалась би історія протистояння вже Росія-Китай проти Заходу. А зараз Росія досить токсична для Китаю. Зараз Росія під санкціями, Китай розуміє, що торгівельні відносини з Заходом йому важливіше, ну, тому що це економіка. І тому вони не дистанціюються, але вже й не підтримують так, як могли би підтримати, я думаю, що при вдалому блицькригу Російської Федерації в Україні. Зрозумів. Індія також не висловила свого негативного ставлення до дій Росії, продовжує торгівельні операції з Росією, збирається закуповувати нафту за суперзниженою ціною, отримує пресинг від західного світу, але в мене тут плацдарм моїх знань закінчується. Цікаво з твого міжнародного досвіду, як ти оціниш їхню діяльність зараз і наші стосунки з Індією і зараз, і після перемоги. Ну, Індія складний партнер. Індія тяжіє до Китаю. Там, в принципі, Китай – це великий регіональний гравець, найбільший, який впливає на багато країн. Не тільки на Індію, звісно, що там на Південно-Східну Азію, на багато країн, на ту же Індонезію, на Філіппіни, які були, в принципі, більше вотчиною такої Сполучених Штатів ще після Другої світової війни, там зараз прокитайський такий президент. Індія – велика країна, ядерна країна, як і Пакистан. Але вони зараз намагаються все ж таки тримати, знову ж таки, баланс, тому що, з одного боку, вони розуміють, що Росія – це ресурси за зниженими цінами після прийняття санкцій, як, в принципі, і Китай. А з іншого боку, є Захід, з яким також не варто погіршувати стосунки. Теж балансують. Плюс до всього, ми ж також розуміємо, що, наприклад, у тієї Індії та у того Пакистану є багато
зброї, в принципі, якою вони би могли допомогти Україні. Але там є ще фактор Кашміру, і, в принципі, вони розуміють, що якщо буде переміщення зброї, хтось послабить позиції, інша сторона буде знову ж таки претендувати на Кашмір. Там цей кашмірський конфлікт, він досить довгий, він постійно такий то спалахує, то затухає. Таке. Тому тут своя специфіка цих двох країн. А що б ти очікував від стосунків України з Індією після війни? Як можеш короткий коментар? Я думаю, що вони залишаться приблизно такими самими. Тобто ми зараз не говоримо про те, що Індія проти нас чи за нас. Ми з нею, у нас є дипломатичні стосунки з Індією, я думаю, що вони такими залишаться. Окей, зрозумів тебе. По Туреччині вкрай цікаво. Багато, принаймні, ззовні так виглядає, що Ердоган і його команда роблять для того, аби ця війна закінчилася. При цьому, судячи з усього, і тим, це ж країна НАТО, як-ніяк, і закрили Босфор, начебто, в допомогу, але ж залежить багато в чому там і від нашого зерна, але ж від російського, здається, також. Цікава, складна історія, плюс Байрактари турецькі. Як ти зараз оціниш наші з Туреччиною стосунки, Росії з Туреччиною стосунки? Ну, Туреччина завжди була, з 14-го року, в принципі, вона була така, знову ж таки, балансуюча, а через багато факторів, через великий російський ринок, через одного боку, з іншого боку, вони там дуже допомагали по Криму, тому що в Туреччині там 3 мільйони кримських татар проживає, і це дуже великий електоральний потенціал для Ердогана. А він також в НАТО, тому це з цієї сторони він там закриває Босфор. Але знову ж таки, вони Туреччина більше опікується власними інтересами, і зараз ці інтереси перетинаються більше з Україною, ніж з Російською Федерацією, знову ж таки, через Чорне море, наприклад. Тому що якщо Росія вважає Чорне море власним морем, то те саме вважає Туреччина. Туреччині ці бази в Криму і Чорноморський флот Російської Федерації вже давним-давно набрид, і їхні провокації, і їхні намагання під виглядом патрулювання чи патрулювання цих потоків, турецького потоку, трубопротоків, вони ж знімають інформацію, займаються розвіддіяльністю, всі це розуміють, і це все, ну, набридло турецькій стороні так само. Плюс до всього, Турція і Ердоган намагаються, як мені здається, зараз стати таким лідером мусульманського світу. А мусульман в Російській Федерації також досить багато, справді. Ось він намагається стати регіональним лідером в цьому регіоні південно-східному, скажімо, ну не південно-східному, тут на півдні Чорного моря, да, і туди. Тобто таке собі намагання відтворити вплив не в території, а вплив саме Османської імперії, який був у Туреччині досить довго. Ось тут вони, тобто, грають на ось цих всіх багатьох інтересах, багатьох сторін, і намагаються, звісно, що просувати власні інтереси. Я тобі дякую. Такий у нас геополітичний екскурс. Зараз повернусь до України. Я знаю, що в тебе ще 5-6 хвилин є. Нещодавно Офіс Президента показав нам візію плану відновлення. Ця візія отримала і критику, і підтримку. І тут у мене запитання до тебе виникає. Я думаю, що, можливо, твоя команда також брала в цьому участь у створенні. І для мене важливо запитати, які найсильніші точки з цієї візії ти бачиш?
Чесно кажучи, не було часу детально якось пропрацювати. Не брала моя команда участь, на жаль, в цій роботі. Але ми, можу сказати, в цьому напрямку, чим я займався, ми займалися, це взаємодія з нашими партнерами щодо такого плану Маршала для України після війни. І тут є такі позитивні сигнали, в тому числі, перш за все, від нашого, мабуть, що найближчого партнера Сполученого Королівства, від Великої Британії. Вони готові дійсно взяти таку лідеруючу роль в цьому процесі. Після вони говорять про те, що дійсно потрібно надати Україні, і ми бачимо Україну процвітаючою країною, яка вибрала своє право на майбутнє. Звісно, що це буде не тільки Великобританія, а й там країни Європейського Союзу і Сполучений. Ну, в принципі, я думаю, що ви бачите, ти бачиш, знаєш, якщо на початку війни було якесь таке ще протистояння, не люблю це слово, але, в принципі, воно описує те, що нам потрібно, англосаксонського світу. Тобто, країн співдружності проти там Франції, Німеччини, і було таке внутрішня боротьба за лідерство, хто ж все ж таки лідер в Європі, хто завдає тон політиці міжнародній, то зараз все зрозуміло. В принципі, Сполучені Штати з Великою Британією повернулися ось та велич, про яку говорили, вона повернулася. Ці країни взяли на себе відповідальність, взяли лідуючу роль. І далі вона, я думаю, буде проявлятися не тільки у постачанні нам озброєння, а і в тому числі і в відновленні України після війни. Звісно, що там будуть брати участь не тільки країни співдружності, але й Європейський Союз, але все ж таки лідуючу роль, я думаю, буде займатися саме Британія. Це класні новини, це дуже добре чути, дуже радісно це правда чути, тому що ми можемо тільки, знаєш, заголовочки там подивитися, план Маршала для України, в якому ще поки, якщо зануритися, то пусто, немає тіла. Ти зараз поділився чимось з твого власного досвіду і з досвіду твоєї команди. Ну, тобто це щось, що справді має більшу вагу, як на мене. Тоді ще декілька хвилин. Україна в ЄС. Для тебе це Україна частина ЄС, як та просто країна ЄС. Для тебе це вірогідно в цьому році, в наступному році? Взагалі, який твій потенціал ти бачиш, коли ми станемо частиною ЄС? І чи потрібно нам? Потрібно. Це питання безпеки, це питання економічної взаємодії. І це питання, мабуть, що довіри більше. Це все одно, що тобі довіряють жити в чийсь квартирі. Да? Тобто, окей, заходь, ти свій, ти наш. Це більше про проєднання з європейськими націями, про визнання, що ми свої. Ну і звісно, що там є економічний потенціал в цій історії. Коли це відбудеться, ну, кандидатство буде, я думаю, що вже найближчим часом. Я сподіваюся, що і всі інші бюрократичні процедури ми пройдемо швидше. Знову ж таки, є як і в питанні з НАТО, є якийсь такий membership action plan, що має бути зроблено для того, щоб пройшла повна інтеграція з Європейським Союзом. А можливо, не повна насправді. Тому що тут є ж і плюси, і мінуси. І, як ми бачили, більш стійкі залишаються економіки, які, наприклад, використовували власну валюту. Коли були проблеми у Греції, вона потягнула за собою декілька країн,
єврової зони. При тому Польща, наприклад, там, чи Британія, вони залишилися більш стабільними. Тут потрібно розуміти, в чому інтегруватися, в чомусь може залишитися з власними позиціями. Але дійсно, ми велика країна з великим населенням, і тут точно буде гра в обидві боки. Обидві країни відчують, обидві сторони відчують ці зміни. І Україна, і Європейський Союз після інтеграції. Так як ти НАТО займаєшся, як один з ключів твоїх, дуже базове питання, яке усю війну ставляться і президентові, і офісу президенту, я впевнений, що і ти над цим багато працюєш. Потрібно нам НАТО чи не потрібно нам НАТО, ми бачимо, як змінюються настрої. Ти персонально як вважаєш, яка необхідність на сьогодні для України і як близько чи як далеко ми сьогодні від того, щоб стати членом НАТО, членкою НАТО? Важливість НАТО не в вступі у війну, а в її упередженні. П'ята стаття – це якраз про упередження війни, про те, що ми попереджаємо агресора, що якщо ти будеш намагатися, чи почнеш війну проти однієї країни, отримуєш відповідь від всіх країн НАТО, країн-членів НАТО. Чи потрібно? Потрібно. Потрібно. Але тут питання не від нас залежить, на жаль. Тут питання залежить від тих, хто приймає рішення, від 30 країн-членів НАТО, які мають сказати, окей, ми бачимо Україну членом НАТО, ми для початку надаємо membership action ПДЧ, membership action plan, а потім вже за деякий час приймаємо рішення щодо, щодо членства. Тому що, в принципі, якщо країна отримує ПДЧ, вона точно стане членом НАТО. Тут питання просто часу, тому що деякі країни витрачали на це рік, два, три, деякі країни витрачали на це 10-12 років. У нас, в принципі, особливо після війни, я думаю, що буде не дуже багато потрібно що зробити. Ми, в принципі, з 2008 року, коли ми отримали рішення про прийняття рішення, скажімо так, щодо надання ПДЧ, воно так звучало, що да, мають зібратися міністри країн-членів НАТО для того, щоб прийняти рішення щодо надання ПДЧ міністра оборони. Але вони так і не зібралися. Але ми отримали замість ПДЧ ми отримали національні річні національні програми РНП, по яким ми кожного року ми їх підписуємо, ставимо цілі, в кінці кожного року ми звітуємо, а кожного разу отримуємо позитивні оцінки від НАТО щодо нашого просування. І фактично за 13 років ми зробили дуже багато для того, щоб уже в принципі після отримання ПДЧ в дуже стислі терміни отримати членство. Зрозумів. Але для цього потрібно отримати політична воля країн-членів НАТО для того, щоб вони все ж таки надали цей ПДЧ. І наостанок запитаю тебе, не буду питати про безпекові гарантії зараз, бо час у нас завершився, на жаль, зараз, але запитаю тебе про персональну річ, яка мене цікавить. За чим з довоєнного життя ти сумуєш найбільше? Якої рутини, кого, чого тобі найбільше не вистачає? І що тебе продовжує підтримувати, навіть коли в тебе немає того, що було? Спочатку я сумував просто за вихідними. Мені хотілося просто видихнути.
А зараз якось більш-менш налагодилося там життя, з'явилося хоч якесь вільний час. За мирним життям, я свою мову. За тим, щоб новини наші не складалися зі звісток з фронту. Навіть позитивних. Я хочу, щоб ми говорили про розвиток, про перспективи, про економічне зростання, про збільшення народжуваності, про інтеграцію в Євросоюз, а не про війну і загиблих героїв. Ось за цим я сумую. Що тебе підтримує зараз в цей військовий час? Знаєш, як дотерпіти до перемоги або там дослужити до перемоги? У нас немає варіантів. І все. Ну, тут немає іншого виходу, вибору. Тут не маємо. Просто маємо. Маємо. Все. Єгор, скажи, будь ласка, як глядачі і слухачі можуть підтримати твою волонтерську роботу і ті команди, які ти підтримуєш? В чому зараз найбільший запит і куди направляти ресурси можливі? Я думаю, що кожен має бути, перш за все, на своєму місці, просто підтримуючи, просто працюючи, підтримуючи нашу економіку, ми підтримуємо армію, сплачуючи податки, ми підтримуємо армію. Десь перебуваючи в волонтерських штабах, ми підтримуємо армію. Тобто зараз всі мають бути при пределі, скажімо так, і кожен має можливість себе правильно, ну, не дуже гарне слово, застосувати. Головне Герой не кожен, хто на своєму місці, звучить да, так. головне не залишається, не залишатися байдужим і стояти осторонь. Дякую, Горе. Дякую дуже тобі за натхнення, за силу і за те, що немає іншої можливості, ти це добре розумієш і транслюєш цю думку. Ми переможемо і до перемоги тоді. Єгор Чернєв, народний депутат України, був разом з нами сьогодні. Дякую. Дякую.